Місія з місяця на Марс. НАСА збирає гроші на грандіозний проект. Хоче збудувати навколомісячну станцію, а потім використати її для старту експедиції на Червону планету. У Вашингтоні підрахували, що на зведення модуля знадобиться 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Якщо ці гроші знайдуть, реалізувати проект спробують за 5 років. Все це здається сценарієм з фантастичного фільму про космос. На орбіті місяця НАСА хочуть звести базу для майбутніх експедицій. Потужні двигуни, силові установки, блок для екіпажу та для вантажів. З неї, а не з Землі, потім будуть стартувати величезні кораблі на Марс. Мовляв, так і простіше, і дешевше. До 2023-го американці хочуть повністю завершити спорудження місячної бази. А в яку суму обійдеться будівництво самих кораблів, поки навіть невідомо, адже за цей час технології здатні змінитися кардинально. Паралельно на Червону планету відправлять зонди, такі як цей. Для американців марсіанська експедиція – питання престижу. Адже коли Штати ще при Обамі згорнули програму знаменитих шатлів, країна опинилася у складній ситуації. Саме тому новий проект тут усі сприйняли з таким ентузіазмом, навіть не зважаючи на астрономічний кошторис, який озвучили в НАСА.